9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військовика поранено на сході минулої доби. Кількість ворожих обстрілів збільшилася вдвічі. Було 17 вогневих атак за добу. Російські найманці здебільшого били з гранатометів та стрілецької зброї вздовж усієї лінії розмежування. Один обстріл зафіксовано вже сьогодні. Пасажирський літак розбився сьогодні зранку в Казахстані. На його борту було 98 людей. За інформацією Reuters, нині підтверджено 15 смертей. Ще 66 осіб госпіталізували, частина з них перебуває у тяжкому стані. Доля решти пасажирів поки що невідома. Повітряне судно авіакомпанії Back Air прямувало за маршрутом Алматы-Нур-Султан. За попередньою інформацією, літак зазнав аварії невдовзі після злету. Наразі на місці авіатрощі працюють рятувальники. Перший штраф стягнула Україна за порушення повітряного простору в Криму. Кошти сплатила казахська авіакомпанія. Повітряне судно порушило обмеження ще у серпні. Казахські авіалінії визнали провину і добровільно сплатили 136 тисяч гривень. Загалом кількість таких порушень перетнула позначку у 200 тисяч. Переважно це російські перевізники. Суми штрафів сягнули 13 мільярдів гривень. Але окупанти платити штраф відмовляються. До Нового року лишилися лічені дні, а це найгарячіша пора для ялинкових браконьєрів. Попри надлишок зрізаних новорічних деревець на базарах, їх і далі незаконно зрубують на продаж. Як захищають зелені красуні у лісах та столичних парках, розкаже Катерина Сривкова. Самосійні сосни, які позаростали на полях, під лінією електропередач, і браконьєри саме частіше і зрізають. Андрій та Олександр щороку під новорічні свята активно патрулюють молоді хвойні ліси. Саме зараз для ялинкових браконьєрів гаряча пора. Окрім штрафу, порушникам доведеться сплатити за кожне зрубане деревце суму залежно від його розміру. Для прикладу, дерево діаметром в корі пня біля шийки кореня 10 і менше сантиметрів буде коштувати, шкода буде заподіяна на 498 гривень. Адміністративний штраф передбачає накладання штрафів від 510 до 1020 гривень. Утім, каже Андрій, цьогоріч незаконних вирубувань значно менше. На Київщині масштабних порушень поки що не було. На жаль, такі випадки фіксуються інспекцією, хоча є приємна тенденція в цьому році. Менше фіксується особливо фактів незаконних рубок. Відсотків на 15-20 точно менше випадків, ніж в минулому році. Столичні ялинки так само у небезпеці, особливо ті, які ростуть у парках і скверах. Лише за останні тижні знищені більше десятка дерев. Зрубано в цій частині, в цій зрубали сокирою. Ці дві сосни порушники вкрали майже тиждень тому. Бачите, ці оставили, залишили не гарне, а гарну частину зрубали. Їм десь близько було 10 років і висотою десь 3-3,5 метри. Минулого року також були випадки, близько 10 штук було зрубано сосни і ялини. Поставити зелену красуню удома крадії дійсно не зможуть, адже у столичних скверах дерева обробляють спеціальним розчином. Для здоров'я він безпечний. Утім, якщо занести таку ялинку у тепле помешкання, воно незабаром наповниться їдким неприємним запахом. Не советую я как бы этого делать, срезать, потому что оно будет очень сильно вонять, и просто-напросто пропадает хвойное дерево, как бы, и оно выбрасывается, и все. Оно не приносит никакого праздничного настроения. Щоб захистити міські хвойні дерева від вандалів, у передноворічні дні їх цілодобово охороняють. Це засоби відеоспостереження, муніципальна варта, наші працівники. Тобто намагаємося зберегти цю прикрасу для Києва. Штрафи складають приблизно до 2000 гривень. Це не 3 копійки, і краще вже купити або штучну ялинку, або на ялинковому базарі. Майже 30% зрізаних пухнастих деревцят з новорічних базарів потраплять одразу на смітник, адже їх спилюють забагато. І так коїться із року в рік, тож інспектори радять обов'язково перевіряти ялинку на легальність, щоб не підтримувати браконьєрів. Катерина Сривкова, В'ячеслав Фролов, Геннадія Нікієнко. Новини телеканал Інтер. З нового року на українців чекають зміни в користуванні супутниковим телебаченням. Із січня сигнали, що найменше 24 каналів буде закодовано. Чого чекати власникам супутникових тарілок і що потрібно зробити, щоб, як і раніше, дивитися звичні канали, знає Богдан Вербицький.
У новий рік з новими правилами. Вже з січня, згідно з вимогами законодавства, супутникові сигнали щонайменше 24 українських каналів закодують. І звичні програми, серіали та навіть новини будуть під шифровкою, зокрема на телеканалі «Інтер». Кодування супутникового сигналу – це, в першу чергу, требування європейського і українського законодавства. В більшості європейських країн телеканали вже давним-давно закриті на спутники. Тож кого стосуватимуться нові правила? Перед усім власників супутникових тарілок. Кодування коснеться тільки тих зрителей, хто зараз приймає відкритий спутниковий сигнал. І таких користувачів більше 4 мільйонів домогосподарств. Наразі всі вони ловлять супутниковий сигнал через тарілки безкоштовно та без обмежень. Однак вже з 1 січня такий безліміт закінчиться. Сигнали заблокують. Вихід – користуватися кабельними або цифровими приймачами. Ми позаботились, щоб це ніяк не повлияло на абонентів ефірного цифрового телевидіння Т2, кабельного IPTV і OTT телевидіння. Якщо ж у вас вже стоїть тарілка, необхідно докупити цифровий тюнер з маркуванням УТБ. На відміну від старого, саме він розпізнає та розкодовує новий шифр українських каналів. Придбати його можна в інтернеті або в магазинах техніки. Наступний крок – укладання угоди з офіційними супутниковими провайдерами. Їх в Україні два – Екстра ТІВІ та Віасат. Якщо тарілки немає, альтернатива – цифровий приймач Т2 або кабельне. Богдан Вербицький, новини, телеканал «Інтер». Уперше за 15 років в Україні здійснили пересадження серця. Трансплантація успішно відбулася на Волині, в Ковелі. Донором став чоловік, який помер внаслідок нещасного випадку, а родичі дали згоду на забір органів. Оперували у районній клініці, бо донорське серце неможливо було доправити до столиці. Усі подробиці в матеріалі наших кореспондентів. Як ви себе почуваєте зараз? Дуже прекрасно. Прекрасно. Друге рождення. На Різдво. Да, на Різдво. Ще один день народження у Василя Міговки із Закарпаття. У чоловіка в грудях віднедавна б'ється нове серце. Йому провели трансплантацію. Якби народився новий світ, ну то, як сказати, дуже вдачно вийшлося в течение 2 години. І всіх узнати, і з усіма розмовляти. Цілу ніч до утра розмовляти. Я будто почувствувався, як точно казав, якби народився, що я не чувствую, що... поміняли органи. На трансплантацію наважилися лікарі у Ковальській районній лікарні. Сюди напередодні доставили пацієнта, у якого практично не було шансів на порятунок. Родичі погодилися, щоб він став донором. Його серце підійшло Василю Міговці, який перебував на лікуванні в столичному інституті серця. Однак орган доправити в Київ не змогли, тож хворого повезли до Коваля. Якщо інші органи можуть жити, зберігати свою функціональну активність і бути придатними до трансплантації довший час, то для серця треба вкласти в 4 години. Тобто це доставити серце до реципієнта і трансплантувати його. Виїхали до Коваля і столичні хірурги на чолі з директором Інституту серця Борисом Тодуровим. Ми, щоб виграти час, взяли пацієнта в операційну, підключили. За той час, поки бригада їхала, ми частково виділили серце і чекали на реципієнта, який приїхав з бригадою, і в іншій операційній відбувалась трансплантація забраного серця. 4 години надскладної операції, і серце починає битися в новому тілі. Після операційному періоді ми були опасіння, що серце донорське буде працювати погано, так як воно декілька пострадало від ішемії, але в принципі все було у нас стабільно, був нормальний тиск. Лікар запевняє, зараз стан пацієнта стабільний. Тиск пацієнта зараз 145 на 74, сатурація 98 і пульс 100. Це норма? Це норма, все добре. Він на підтримуючих препаратах зараз, і це все нормально, дуже хорошо. Його гемодинаміка стабільна повністю. Ще місяць реабілітації Василь проходитиме в столиці. Його реанімобілем доправили в Інститут серця. Поки для України ця трансплантація – унікальний випадок. Востаннє пересадку серця проводили 15 років тому. Відтоді черга людей, які чекають на другий шанс жити, розтяглася на тисячі. Лише на нове серце чекають понад 2,5 тисячі українців. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Нашої з вами допомоги терміново потребує однорічна Аня із Закарпаття. У дівчинки цироз печінки. Пересадження органу – єдиний спосіб врятувати життя малечі. І лікарі кажуть, операція потрібна негайно. Коштує трансплантація 148 тисяч євро. Таких грошей родина не має. Тож батьки просять усіх небайдужих допомогти.
Аня народилася здоровою дівчинкою, але за два тижні батьки помітили жовтизну на шкірі немовляти, звернулися до лікарів. Згодом в обласній лікарні Закарпаття малечі поставили діагноз артезія жовчовивідних шляхів. Щоб підтримати життя дівчини, у два місяці медики здійснили їй операцію касаї. Не хочу. Ну все. І важко сидіти, і заживотика так же само. У свої рік і два місяці Аня важить трохи більше 5 кілограмів. Для малечі це критична вага. Дівчинці що два тижні вводять спеціальні препарати. Розвивається стрімко асцит і наростають розпечінки. Асцит давить на всі внутрішні органи, тисне, їй важко дихати, особливо вночі. Погано спить, часто прокидається, бо, покажу, збирається рідина в червоній порожнині, і то все просто не вводиться. Життєві показники Ані критичні. Єдиний шанс на порятунок дівчинки – трансплантація печінки, говорять медики. Аня пережила минулого тижня першу кровотечу. Кровотечу досить потужну, досить сильну. І багато резерву в організмі малесенької дитини немає. Тобто, якщо за 1-2 місяці їй не провести трансплантацію, на жаль, якісь передбачення на її життя дати не можна. Провести пересадження печінки із такою критичною вагою дитини погоджуються не усі європейські клініки. Шанс дають медики Бельгії. Коштує операція 148 тисяч євро. Ми коли подавали документи в Бельгію, то нам прийшов договір, ну не договір, а перший, ну якби 135 тисяч це з додатковими розходами. Далі в них там в Бельгії було якесь засідання в лікарні, ну і підняли ціну. Ну але що в нас вже, ну якби нема вибору. Наша сім'я просто не в змозі сама зібрати таку велику суму грошей, бо ми не знаємо, скільки наша Анечка ще може протриматися. Ми дуже просимо всіх небайдужих людей, звертаємося, хто скільки може, хто 5-10 гривень, будь ласочка, допоможіть нашій сім'ї. Бельгійські медики дали Ані трохи більше місяця. До 1 лютого батьки повинні зібрати усю необхідну суму, аби врятувати життя донечки. Магда Кревяс, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Якщо і ви маєте змогу допомогти Ані подолати недугу, реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Причина пожежі поблизу чилійського міста Вальпараїсо – умисний підпал. Про це заявив президент країни Себастьян Піньєра. За його словами, правоохоронці мають відповідні докази і вже є підозрювані. Нагадаю, пожежа в лісах поблизу Вальпараїсо спалахнула різдвяної ночі. Вогонь швидко перекинувся на житлові квартали. Тоді згоріло щонайменше 120 будинків. Минулося без жертв. Конституційний суд Туреччини визнав незаконним блокування Вікіпедії в країні. Суд постановив, що заборона інтернет-енциклопедії порушує свободу вираження поглядів. Нагадаю, 2 роки тому влада Туреччини заборонила Вікіпедію, усе через те, що ресурс відмовився видаляти матеріали, в яких йшлося, що країна підтримує ІДІЛ та інші терористичні організації. Інформації, коли постанова набере чинності, поки що немає. Нові дані в лікуванні депресії оприлюднили британські науковці. Вони кажуть, завдяки галюциногенним грибам можна позбутися глибоких психологічних травм. Вчені вже назвали свої дослідження проривом у медицині. Подробиці далі. Галюциногенні хімікати з так званих чарівних грибів можуть дати надію людям з невиліковною депресією. Такі дані – дослідження британських науковців, в якому взяли участь майже сотня людей від 25 до 45 років. Добровольцям призначили пігулки з різними дозами псилобіцину. Це діюча речовина психоделічних грибів. При цьому кожен отримав різну концентрацію речовини – 10 міліграмів, 25, а комусь дісталися порожні пігулки, тобто плацебо. Самі пацієнти, звичайно, не знали, пігулки якої концентрації вживають. У момент вживання за добровольцями спостерігав медперсонал. Ще 12 тижнів після цього лікарі фіксували кожну зміну у поведінці людей. Це нова антидепресивна терапія. Ми не знаємо, чи подіє вона. Однак псилоцибін та галюциногенні гриби люди використовували протягом тривалого часу, аж до 1970 року, допоки закони, які регулюють використання наркотичних речовин у психіатрії, не змінилися.
За словами доктора Рокера, перший етап дослідження виявився успішним та підтвердив його гіпотезу про те, що психоделік можна використовувати для лікування глибокої депресії. Отже, після цього дослідження ми можемо сказати, що препарат є безпечним і що його добре переносять здорові добровольці, коли ми даємо препарат у медично контрольованому та психологічно комфортному середовищі. Псилобіцин – це каталізатор, каже лікар. Каталізатор глибоко прихованих душевних травм та болісних спогадів, які можуть бути причиною депресії в пацієнтів. Якщо традиційні антидепресанти лікують симптоматику, псилобіцин допомагає знайти людині джерело негативних думок. Дія псилоцибіну відрізняється від впливу традиційних антидепресантів. Ця речовина виводить на поверхню тяжкий емоційний досвід, який ваша підсвідомість могла заховати, щоб зайвий раз вас не травмувати. Проте цей досвід все одно сидить усередині та провокує певні проблеми. І саме під дією псилоцибіну людина може підняти на поверхню цю травму та поглянути на неї з іншого боку. А це, в свою чергу, пришвидшує одужання. Така терапія, каже лікар, не для боягузів. Людина має бути готова до ефекту зміненої свідомості, має бути готова зазирнути у найтемніші куточки своїх думок. Наступним етапом доктор Рокер хоче охопити більшу вибірку – 200 добровольців – і провести обширніше дослідження по усій Північній Америці та Європі. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Непроханий гість в Індійському національному парку. Там на пікнік до відпочивальників завітав слон. Велетень утік від погоничів і чкурнув на запах їжі так, що втримати його не змогли. Хотів долучитися до банкету, та люди в паніці розбіглися. Доглядальники тварини розповіли, часто дозволяють туристам годувати вухатого і фотографуватися з ним. Тож слон просто не зрозумів, чому на цей пікнік його не запросили. Як розвиватимуться події п'ятниці, опівдні розкаже мій колега Олександр Васильченко. А ми з вами зустрінемося уже у новому 2020 році. Тож з прийдешніми святами вас! Нехай передноворічна метушня буде лише в радість, а настрій беззаперечно святковим.